Підтримка, любов та батьківське тепло. В Івано-Франківську презентували новий загальнонаціональний проект «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Проект покликаний збільшити чисельність патронатних сімей. Нині на Прикарпатті функціонує 14 родин, у яких виховується 20 дітей. На сьогодні у нас на обліку дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування перебуває 1142 дитини. Близько 93% діти виховуються в сім'ях громадян. Це в сім'ях опікунів, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Але 7% – це діти, які виховуються в закладах. І жоден заклад не замінить сім'ю, не замінить оті сімейні цінності, ото тепло, оту підтримку, як то кажуть, ото батьківське плече, яке може надати дитині чи рідна сім'я, чи альтернативна сім'я патронатного вихователя. Послуга патронатної сім'ї з 2001 року надає Ірина Кулик. Загалом у їхній патронатній родині було вже 4 дітей. Каже, найважливіше – забезпечити щасливе дитинство дітей та дати ту любов, на яку вони заслуговують. Зараз у нас 2 дитини на вихованні. Це дівчинка 4 роки і хлопчик майже 2 роки. Діти, коли приходять, вони не такі, як наші. Їм потрібна особлива увага, особлива турбота, напевно, десь більше часу, ніж своїм. Але з часом вони розуміють, що тут спокійно, що ти такий дорослий, якому можна довіряти. І вони помалу так розтоплюються, як лід. І вони стають такі турботливі, прив'язані, такі, що їх хочеться тулити. Діти, як діти, діти розуміють, що в них є дитинство. І це, мені здається, найголовніше. На Прикарпатті послуга патронатного вихователя функціонує з 2018 року. Нині участь у проєкті взяли 10 громад, аби популяризувати проєкт на своїх територіях. Патронатні сім'ї будуть їх опікуватися до 3 місяців. Також може бути продовжена опіка до 6 місяців. І, звичайно, що в теперішній час, час війни, теж можуть бути пролонговані тільки послуги для дітей. Держава виплачує кошти за кожну дитину. Це є 2,5 прожиткових мінімумів. Особі, яка дитинка з інвалідністю, це 3,5 прожиткових мінімумів. І, звичайно, оплачується грошова допомога і матері, вихователю – це 5 прожиткових мінімумів. Тому, як ми бачимо, держава піклується за сімейні форми виховання. Проект «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» виконується спільно Дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ Україна», партнерством «Кожній дитині» та Міністерством соціальної політики України. Віра Ковсун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.